У Лозах минулого року заасфальтували центральну вулицю, щоправда, до середини села. Варто додати, що дорожнє покриття пережило зиму і залишилося в належному стані, що говорить про якість проведених робіт. Тамтешні кажуть, дорогу не ремонтували понад 25 років. Давно не ремонтували, камінням засипали, глину. Асфальт зробили, не знаю, скільки, 7 кілометрів. Ну, та й добре, вже добре, я думаю. Ну, треба далі робити, ще 7 кілометрів треба робити. Справді, друга половина дороги населеним пунктом аж до села Округла – суцільні ями та вибоїни. Бачите, які дороги. Такі, що невозможно було проїхати. На велосипеді я їхав та падав. Ще хуже. Така, що невозможно їхати. Дорогу відремонтували за кошти Тячівської об'єднаної територіальної громади, до складу якої входить і село Лази. Дорога Тячів-Лази-Округла, виділено 5,6 мільйона. На дорогу на Тячівку виділено біля 3,8 мільйона. Це між населеними пунктами. До цього часу це були лише напрямки. Надіємося, що будемо мати якесь життя, бо є з'єднання, люди зможуть знайти кращу роботу. Добиратися легше, можна поставити автобус якийсь на рейс. Зараз добираються приватні таксі, якісь приватні маршрутки, але то, ви розумієте, то важко. По такій дорозі їхати, люди б'ють свій транспорт, кошти тратять на ремонти. У березні на черговій сесії міської ради депутати планують затвердити бюджет на 2017 рік, аби продовжувати фінансування потреб громади.